Сейчас мы выставляем, варим одну-две площадки, потом цепляем на понтоны и вперед. И вперед, да. Потом бульдозер повезли, сейчас переедем на ту сторону. Да. Угу. А бульдозер, бачу, вже грузиться, да? Да, да. Довжина мосту близько 70 метрів. До підриву конструкція була підвісною, тепер буде понтонною, говорить начальник військової адміністрації Іван Кухта. В аварійному стані, скажімо так, знаходився ще до війни, да? Ну, от. Він потребував такого ремонту, значного ремонту. Ну, от. Ну, але вже під час виходу орків звідси вони підірвали його. Ну, на сьогоднішній день його відновлюємо і маємо надію, що швиденько його відновимо. Вже тривалий час, вже півроку, люди не мають змоги пересуватися цим мостом. До ремонту залучили комунальні підприємства та місцевих жителів. Переправа сполучатиме Снігурівку із іншими населеними пунктами громади. Звідки люди дістаються в місто у своїх справах, говорить Іван Кухта. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.